Добрий вечір. В ефірі телекомпанії «Ставек». Завжди в цей час. Програма «Добрий вечір». І нашого гостя сьогодні Наталя Шевченко, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Наталя Володимирівна, раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, сьогодні плануємо продовжити розмову, почату ще до Нового року. Ми також зустрічалися в цій студії, говорили тоді про книжку «Вітовщина. Піщинка на одвічному шовковому шляху». Вона тільки була тоді ще свіжо видана. Ми її, власне, проанонсували широкому загалу і тоді почали говорити про українську колонізацію півдня України. Ну і, власне, сьогодні плануємо розвинути цю тему. Що мається на увазі? Досить довгий час. От серед нас, миколаївців, наприклад, серед широкого загалу побутувала така думка, що до Російської імперії тут нічого не було. Тут було дике поле. Причому дике в прямому сенсі цього слова. Ну, але, наприклад, я там навчався у вас ще за радянської доби, я добре пам'ятаю, що академічне видання ще радянського часу, яке називалось там «Історія міст і сіл Української РСР», якщо навіть сучасний миколаївець почитав би ще те видання, він би, я думаю, із здивуванням би для себе відкрили, що багато міст і сіл на території Миколаївщини, там чорним по білому написано, з'явилися на місці зимівників, хуторів, українських казаків. От, власне, про це, оцю думку давайте сьогодні те, що називається, розвинемо. І так, коли починається українська колонізація території Миколаївської області? Ну, перш за все, загально була уставлена думка, ну, у радянській історіографії, от, і російська попередньо підтримувала, що це пов'язано із російським колонізацією, ну, в Росії, в якому так. Ось це пов'язано ось з 18 століттям, але дещо північ нашого і Одеської, і особливо Миколаївської, Херсонської областей, десь уже заселялося козацтвом, це згадували навіть і видання. Ось, і це із другої половини 17 століття, з кінця. Перші хутори, форпости, Криве озеро, секретарка, як такий форпост, починали від Запоріжжя проникати на цій території при кордоні для Запоріжжя, для охорони, просування на південь. На сьогоднішній день вивчення козацтва, ясно, що у 90-ті вже роки з проголошенням незалежності України, ми маємо, ну, дуже великі вже напрацювання. Є й цікавість населення до козацьких. Ну, почнемо з того, що я свого досвіду можу. Коли читала курси української історії і починала період, як кажуть, Київської Русі, потім уже середньовіччя, пізньо і Литву. І коли доходили до появи козацтва і заселення, зразу студенти розправляли плечі і відчували, що от ми козаки, добре закінчилась чужа Литва і почалося вже наше козацтво. Ясно, що козацтво, прислов'я, це є, будемо, український такий феномен. Значить, і пов'язано воно з тим, що от я останній час переглядала круглий стіл білоруських українських істориків, буквально в Ютубі місяць тому, і там була суперечка від ролі українського козацтва в долі Великого князівства Литовського. І там була суперечка, що ми, ви нас врятували, і ми про це поговоримо, ви нас і погубили, саме козаки. Так ось, козацтво традиційно пов'язувалося з 17-м, але... І давайте згадаємо, коли перші згадки були про козаків. Це 1489-й, Бєльські хроніки згадує про козаків. Далі 1492-му, це уже за князювання литовського князя Олександра Казимировича, був конфлікт у місті Києві, торгівельні, де козаки торгували, і конкуренцію вже київським міщанам ти скаржились. Риби, сіллю торгують нам тут і не платять нічого.
І був конфлікт. Тобто козацтво, як явище, вже в Києві киянам дошкуляли. Тобто воно виникло вже раніше так. Тобто це кінець 15 століття. Так. Да. І друга згадка, 1399. Там напад на кримське ханство Каравани, міжнародний вже конфлікт пов'язаний. Тобто козацтво вже нападало по Дніпру, понизя Дніпра і шарпало купецький караван кримського ханства уже явище. То це період який? Великого князівства Литовського. Ну і ми минулого разу з вами говорили про те, що Вітовт, який прийшов сюди і просунувся за князя Вітовта 1392 рік, його князювання 1430, він фактично пішов південніше від ріки Синюхи, дійшов до Причорномор'я, берегів Одеська, область Миколаївська, Херсонська сучасна, і намагався закріпитися на узбережжі. І йому це вдалося, правда, не з самого початку, але вже на 1398 рік він уже мав від ординського хана Тохтамиша, якого створили проблеми, боролися за владу в Орді він з Тамерланом Тимуром, і він звернувся до Вітовта про допомогу. І Вітовт швидко скористався, як це литовські князі вміло робили, використовували південь, золотоординські конфлікти всі, намагалися знайти союзників і в своїх інтересах вирішити проблеми. І йому, нагадую, тоді вдалося. Тохтамиш він зробив ставку. А чому не підтримати? Тим паче, що той пообіцяв в разі підтримки, пообіцяв західну частину Причорномор'я, Херсонську, Миколаївську, Одеську, визнати за Великим князівством Литовським. І Вітовт пішов, бо йому було треба було мати вихід до Чорного моря. Минулого разу ми говорили, для чого? Для того, щоб зміцнити кордони і не було нападів від ординців з півдня на Київську, Волинь, Поділля, на ці території, які входили до складу Великого князівства Литовського. І водночас він хотів закріпитися на прибутковому шовковому шляху, який проходив тут і давав величезні прибутки від торгівлі. Я перепрошую, давайте, напевно, нагадаємо. Ну і от кінець, якщо ми говоримо про Вітовта, то це ще кінець 14 століття. 15-те, кінець 14-го, 30 роки 15-те століття. Да. А в цей момент тут люди жили чи ні? А безумовно, ось тут, і хто був ж тут жив. І ось тут ми робимо відступ. Він прийшов не на пусте місце, бо на цій території ці землі контролювалася східна частина і Крим, Кримським ханством, яке хотіло утвердитись як незалежна держава, і в 1443-му при допомозі Вітовта, але вже по смерті, утвердилося Гіреї династії. А далі це Придністров'я і Південь, це була Ногайська орда, значить, Десанська і Ногайська орди. І населення тут було, і військо, і кочови, і міста, до речі, виникли ще за ординцями, бо ординці, встановивши контроль над шовковим шляхом, почали зразу будувати міста і включились в торгівлю. Особливо Кримське ханство присіло на цю торгівлю і побачило, що краще не кочувати, а торгувати. І виникли міста і італійські генуїзькі колонії. Да, якщо тоді, ми говоримо про Ногайську орду, да, це були ну, умовно кажучи, да, тюркське населення. Хто були ці люди? Значить, це те саме тюркське населення пов'язано відламок або відгалуження Золотої Орди, яке виокремилося, так само, як пізніше Кримське ханство. Все вони належали до ординської великої держави, яка почала ділитися, розпадатись на уділи. І тепер, це ж не були монголи. Ні, а серед самої Золотої Орди, по сьогоднішнім дослідженням, самі монголи, чингізиди, як кажуть, їх там було буквально до 5%. Це верхівка була. А більшість, коли вони рушили, вони підхопили більшість населення Великого Тюркського степу. І там були три тюркські імперії до того. І вони підхопили це все населення, і волзькі болгари, і половці –
значить, у тій кримській полубці, полубці, які сіли в Криму, потім виникли, це якраз кримські татари, тобто це якраз тюркське населення, яке контактувало з Русією. А слов'янське населення? А ось тепер відносно слов'янського населення. Ну, в нашій літературі було, в любий підручник ви візьмете, слов'яни були з 9 століття у Причорномор'ї, у Личі Тиверці згадували, на всіх атласах, але коли починаємо досліджувати, про даних про них дуже мало. Є тільки відомо, що слов'янське населення було тут ще в часи великого переселення народів 4 по 6 століття, а потім 7, коли прийшли сюди авари і пройшлися при Чорному, це був великий коридор, і вони витіснили слов'ян, і слов'яни пішли ось частина на Балкани, а частина на північ, в лісостеп, от там Подніпров'я середня, а частина залишилася. А тепер чому залишилися? Тому що в документах, а сьогодні ми маємо дослідження «Нариси з історії українського козацтва», 2006 рік, Київ, двотомник, і там таку велику левову частку матеріалу присвятили дослідники. Це степи Причорномор'я в давньоруську добу, 11-13, і давньоруські корені козацтва, прямо. І там підняли всі матеріали, свідчення, і намагалися, і відродили ту картину. Воно виглядає так, що населення слов'янське залишилося. І чому залишилося? Ну, тому що залишилося той шлях, який був з варяг-греки торгівельні, особливо в понизі Дніпря, Олешки, форпос. І там Придністров'я, теж вихід, Білгород, оці всі місця. Це був той шлях торгівельний, дуже важливий. І тому тут були потрібні ті, що могли, знали броди, перевози, провідники в степу, які каравани проводили купецькі. І ось вони, човнярі, перевізчики, отакі всі, залишилися і мали роботу. Значить, вони згадуються, згідно цих досліджень, як бродники по бродам, берладники Придністрові, Галицька, Велися, Понізя, які в часи, коли сюди вже прийшли половці, вони залишалися, і печеніги, і половці. Значить, вони залишалися тут і з цими тюркськими народами співіснували і жили. Ось така, ну, будемо говорити, якщо так говорити, що слов'яни тут не залишали певна кількість. От розумієте, про що ви говорите? Ну, да. От те, що називається, академічні вчені цієї точки зору притримуються вже давно. Да. Широкий загал сприймається зовсім по-іншому. Дійсно, татари, турки, значить, це все були вороги. Ніякої взаємодії з слов'янським, там, руським, українським населенням бути не могло. Ну, сама ж така думка, да. Існує. Як це насправді? От... А от насправді якраз, от ми зараз торкнемося, я закінчую, тут поясню цікавий такий момент, який нам треба, ну, спокійно це сприйняти і намагатися осмислити. І саме головне, не робити собі і іншим ворогів. Ця територія, так зване «дике поле», ну, це в польській історіографії закріпилось, потім російській. Тобто ці землі, які треба було освоїти, які контролювали саме тюрки, кочівники, тут домінували. Тому для них вони хотіли їх витіснити і колонізувати ці землі. І Польща хотіла, і Литва хотіла. І тому вони розглядали ця територія якби буферна. Вона дійсно такою була. Буферною, проміжною, але тут жило населення тюркське і слов'янське, пристосувалося. Взагалі, я повинна сказати, що сьогодні от дослідники, що це сприйняти, вийшла така робота Віктор Брехуненко, київський дослідник, він виступає в Ютубі активно. Він написав роботу «Козацтво на великому кордоні». Значить, типологія козацьких спільнот. Значить, вийшла вона у Київ 2016 року. Такий великий том, я цю вже книгу не несла, вона така велика, важка, я частина взяла. Так у чому суть там? Він розглядає взагалі великий кордон, це між землеробською цивілізацією і тюркською кочовою, він проходив, від Байкалу тягнувся аж до, Балкан закінчувався. Так ось, цей великий кордон, і на цьому кордоні якраз
порубіжному, і виникла така специфічна верства порубіжна, захисників, які жили на цьому кордоні. Захищали землеробів, змагалися з кочівниками йти навпаки. Або її називають сьогодні великий кордон або етнокультурна така зона, де стикалися кочева цивілізація і землеробська. І ось виникла така військова верства специфічна в степу, яка знала степ, знала тюрків, яка навчилася слов'яни або не слов'яни, там серби, хорвати, теж у них граничари, сикеї, тобто було спеціальне таке військо, тільки назвали. Вони захищали, були на цьому прикордонні, жили контактна зона, де був і боротьба, намагання відтіснити кочівників і просунутися в ці родючі степи для господарки, дуже корисні, до моря. Вони і змагалися за те, щоб колонізувати і витіснити, і водночас контактували, воювали, торгували, союзи укладали. Тобто це була така, ну будемо говорити, порубіжна така земля, де були контакти. І тому це контактна зона слов'ян з тюрків давна. І слов'яни призвичаїлися жити, уживатися в цій зоні, виживати, знали поведінки тюрків, ті їх знали і знайшли так, отакі контакти. Тому ми говоримо, що слов'яни тут були, і вони здавна в степу, ну живуть в степу, значить повинні що? Орієнтуватися, вести господарство, знайти собі місце, ось перевіз, обслуговування, захист, торгівельні каравани, вони знайшли свою нішу. Вони були потрібні по цій торговлі, який рухався магістральця, і вони знайшли себе примінення своїм силам. Якщо ми повернемося, ну, да, знову ж таки, от до епохи Вітовта, більш пізній і час, слов'янське населення, яке от проживало, ну, хто вони були за розповіданням, ці люди? Чи можна їх вважати українцями? Чи, ну, тобто, як, от, як це бачить вчений? Ага. Ну, в даному випадку можна вважати, по-перше, те, що були православні, це однозначно. Чому? Тому що ми говоримо за тих же берладників, ну, то це понизя галицьке охрещене населення, яке було в конфронтації із галицькими князями, не хотіли коритися, особливо Галичина, і йшли тут на низ, берладник. І водночас вони вступили, щоб не підкорятися князю, а мати своє, ну будемо таке, степове удільне князівство, вольницю. Вони визнали ординську владу зверхність, вирощували їх хліб, здавали. За це їх Данило Романович декілька разів громив, що вони пішли під ординців і уживали з ними, і не бачили цієї проблеми. Але залишили це віру. Це досить ранній період, а пізніше? А от пізніше. Значить, що ми маємо на пізніший час? Вони були витіснені, населення основне слов'янське, залишилися, ну, такі як перевізники, авантюристи, які не боялися, ну, не така велика верства кількість. І водночас ми говоримо за цю територію, що вони тут не полишали. Вони невеликі такі поселення залишили. Взагалі є така думка, що в Золоту Ординську добу, коли це включили в Золоту Орду, ну, степ, вони контролювали, як і Київщину, до речі, їх цікавило по самому місту Київ, там, ну, по Поросся, на південь на Поросся, це все йшли ординці. Вони цівали лісостеп і степ для своєї господарки. Так ось вони, ординці, якраз отут, абсолютно спокійно зустріли це населення, яке тут було, і воно не залишало. Воно сприймалось як, ну, місцеве тутейше, і пристосувалися, і живуть. І попри наші уяви, що тюрки, які там потім, ви знаєте, кримські татари, мусульмани, там переслідували православні, не проходить. Справа в тому, що на Балканах, що тут, дослідники болгарські, які займаються питанням турецьке володіння на Балканах, боротьба і все. І вони всі говорять, попри протистояння, турки дозволяли, тюркські народи і османи, ну, тюрки, турки, дозволяли православним залишатися в своїй вірі, платити податок, як і церкви мати. Християнські православні. Плати.
Добре. Дотримуйся. Якщо ми беремо період, наприклад, там 15 століття. І ось ми тепер маємо, так. От давайте ми пояснимо, це важливий нюанс. Якщо ми говоримо, що залишалось слов'янське населення, мусульмани були віротерпимі, і ці могли бути православними. Але татарські набіги на Україну, це ж не фігура мови. Ясно. Вони існували, і тобто це все відбувалося, і тисячі людей уганяли в рабство. А ці люди, які тут залишались, як це працює? Це пізніше. Добре. 1400, після 1470 року почалися конфлікти між Великим князівством Литовським і Кримським ханом, і до того були друзі, і спільно виступали, а тепер погіршилось відно, і вони почали систематичні напади. І тоді постала оборона. Значить, до цього Вітовт прийшов на південь завдяки Тохтамишу ординцю, уклав союз, отримав ярлик, ми про це говорили, і включив Західне Причорномор'я. Потім допоміг таки Тохтамишу проголосити Кримське ханство, нащадки вже Тохтамиша, три сини Гірей уклали 1443 року. А до цього, поки не було вирішити питання, Тохтамиш у 1396 році своїм родом, населенням, ордою всієї попросив притулок у Вітовта. І Вітовт йому надав біля Вільно, Троків, Тракая, на Волині поселив і поселив дуже багато на Київщині. Південне між Порося, оце традиційний район, де ще з Київської Русі жили торські групи, чорні клопики Берендеї, а потім і половці по Русі. От я сама родом з Русі, Богуслав, з тих міст. І у нас хутір Половецький там. І дуже багато поселенців, і їх, будемо говорити, і дали їм там автономію ще в Київській Русі за Ярослава Мудрого, і далі вони мали автономію. Ось такий порубіжний степ, з якими свої погані називали. І ось туди Вітор поселив, додав тепер нащадків Тохтамиша, а перед цим іще за Ольгерда попросив притулок Мамай. Знаменитий темник, якого розбили на Куликовському полі 1380-го, і програв він Тохтамишу, він попросив притулок у Ольгерда, і той надав йому на лівобережжі осілі з міста Глинськ, надав біля Лубнів недалеко, і там син його Мансур, значить, уже Мамая, заснував отаку кіноту, степовиків. І це вважають початок перших таких козацьких загонів, саме, будемо говорити, татарських. Ось отут. Тобто такий татарський елемент в самій Литві з'явився. І виходить так, що Литва фактично продовжила ту практику захисту свого порубіжжя, а порубіжжя Київської Русі, Південнішої Русі і Сули йшло на південь. І так само порубіжжя збереглося до Вітовта, збереглося в Великому князівстві Литовське. Те ж сама проблема. Проблема географії, де межує степ, лісостеп і все. І так само Вітовт використав оцих татар, Мамаєвичів і Тохтамишевичів для того, щоб вони послужили прообороні. Чому він їх використав? По одній простій причині ми переходимо зараз тоді вже ближче до наших козаків. І чому їх цінувала Литва і за що? Справа в тому, що спочатку Вітовт, щоб розгромити Тамерлана і помогти Тохтамиша і поділити Причорномор'я, по-братськи, західне мені, східний Крим тобі. І ми друзі, і військово-політичний союз. І, до речі, це були б гарні перспективи для України, якби в 15-му за Казимира Ягавлича там не помінялась політика. Він це питання підтримав і вирішив. І водночас 1399-й перший отримав невдачу зустріч з татарами і програв на Ворсклі. 1399. А чому програв? Він прийшов з військом традиційним Великого князівства Литовське. Так як західноєвропейське. Пушкарі, рицарі. А вони в степу? Нічого. В степу кочівників можна перемогти такою же кінноту, легкою, без панцирів, без тих всіх. І тому він зрозумів, що треба реформу робити війська південно.
на півдні таке військо, класичне європейське, як у Литві було, на території самої Литви, Білорусі, і там виступала, тоді були, боролися московсько-литовські війни, воно не проходило. Південь вимагав спеціального війська мобільного кіннота. І тому Вітовт використав досвід татарської кінноти, досвід степу своїх татар, союзників. І вони склали першу лінію оборони, навчили слов'ян, київське князівство. І тут я хочу перейти до дуже цікавого моменту, який в нас упускають. От кажуть, от Литва, Вітовт, я дуже ціную. Але ми повинні пам'ятати, що Вітовт прийшов, вирішив питання, отримав Західне Причорномор'я, дав наказ колонізувати, заселяти. Я маю господарське освоєння, і тут кого він переводив сюди? Переводив, він дав розпорядження, як великий князь Литовський, не вже сам він тут їздив з возами і заселяв. Не велике князівське це діло, так сказати, не царське. Він доручив це київському князю, до речі, якого називали великим київським князем. Київський князь, а володіння київського, от я хотіла показати, бо у нас теж проходить оце мимо, коли кажуть, це Київська область мають на увазі. От я карту тримаю. Бачите, Велике князівство Литовське, це територія Литви і Білорусі, а це територія, бачите, ось оця. Це все, Волиню це тільки, ось, отак от. Більша частина, 2/3. Українських земель за Литви – це було Київське князівство. Правий і лівий берег. Велика територія. Оце в нас забувають. Думають, що це маленьке, як Київська область. Нічого подібне. Полтавська область, частина Слобідського – це все входило в межі Київського князівства. І тому воно було найбільше. І зверніть увагу, з ким воно межувало? Зі степом. Ось вам тут дике поле оце. Смужечку. І ось виходило, що фактично Київське князівство найбільше. Воно мало політичну автономію, як і всі більшість князів у Литві, крім самого Литвинів, Західно-Білорусі і Литви Південної. Всі інші, Вітебське, Мінське, Полоцьке, всі мали автономію, удільні князі. І Волинь мала Київське князівство, Чернігосіверське. Але найбільше це було Київське князівство. І воно було порубіжним. Його навіть називали, воно було слабо заселене. Тому що, коли воно війшло до складу Литви, то більше землі південніше Києва, тут за річку Росі, Сулу, яке проходило кордон, це були татарські володіння, кочовики, невеликі міста, такі форпости. Вони пішли, і фактично людей мало. І залишалися тільки поодинокі отакі поселенці. Тому і треба було колонізувати, заселити. І київському князеві доручив оцю справу. Київський князь, от я подивилась, на сьогоднішній день ми дослідили Київське князівство, є роботи Руціної, хто і само є дуже цікава робота, яка відкрила для мене було ціле відкриття, вийшла робота, я маю про неї сказати. Князі Олельковичі Слуцькі, київські князі, це рід Олельковичів. Значить, вийшла вона якраз в Києві «Балтія друк», спільно-литовський, білоруський, український історик. І великий колектив, 2018 році, така велика книга, я відкрила. Там родовід, походження, влада, двір, військо, охорона кордонів, пам'ятні місця. Подивилися, це фактично було ціле українське князівство, як міні-держава. До речі, воно мало з 1362 року, 3-го, Володимир Ольгердович, старший син посадив, Ольгерд свого сина. А це про що говорить? Чи він цінував Київ, пам'ятав, що це була столиця Русі. Він відзначив, посадив старшого сина, як удільно. І цей його син старший мав велику владу. Це була фактично міні-держава, мав свій двір. Я коли подивилась на двір кількість, від 1000-1200 чоловік двір мав. І сьогодні описано всі посади, там двірський маршалок, всі-всі казначеї. Це фактично був двір. Уряд свій мав, військо, і право формувати військо на свій розсуд і нести відповідальність по охорону князів, як держава.
Тому київські князі, так як вони були прикордонні і мало заселені, на відміну від Волині, де була вся аристократія, там йому доводилося опиратися, набирати людей на службу, всіх бажаючих охочих, хто мав можливість служити, здоров'я, бажання і реально міг бути охоронцем, оборони замків, кордону, форпостів, степ, роз'їзди робити, це треба було. Або київське прикордонне князівство було дуже специфічне. Воно брало на себе першу сутички, наїзди ординців, всі конфлікти, поки вони були. А далі відбивало атаку з 15-70-х років Кримського ханства, який з друзів став нападати. І тому київське князівство, поки воно існувало як самостійне князівство до 1400, удільник, міні-держава 70-го року, воно витримало всі напади, оборони. До речі, татари тричі робили напад на Київ і не могли взяти фортецю і замок. Давайте перекинемо місто. Добре, тепер йдемо далі, скорочуємо. І от в результаті київські князі мусили мати військо. І їм Вітовт, коли побачив, що військо на степу не проходить класично, казав, роби з вашого досвіду. І ось тут ми, литовські, білоруські, сучасні історики, які підготували видання, дуже цікаве теж для нас, це видання якраз пов'язано українське, нове видання, значить, це українське козацтво і велике князівство литовське. Тут цілий біля 10 авторів, український, білоруський, литовський, і написав перед мову український історик Смолій, директор, доктор історичних академій, де він розглянув феномен українського козацтва, що це воїни порубіжні і водночас, які пристали еліту з часом. Ну, взяли на себе охорону і представили проєкт створення української вже за Богдана козацької держави. Зрозуміли, що треба мати українцям власну державу. Так ось тут автори в цьому виданні розглядають, а яку роль відіграло військо Київського князівства, Волинь, теж мали там князі свої війська, яку роль Чернігово-Сіверське, всі ці удільні князівства мали свої війська, але найбільше по території, по значення мало Київське, тому що воно було саме прикордонне. Так воно мало назва «Ворота всьому панству нашому великий», або його називали ще «Степовий щит Литви». От я тримаю Борис Черкас, книга його, наш український, українське військо Гедиміновича. І вони тут, він розглядає, а як воно сформувалося, з кого? Ну і вказує, що на відміну від класичного литовського війська, де служили князі, це був військовий обов'язок і привілей. Конно, ружно, самі на чолі свого війська з хоругвою, прапором йшли на війну. І водночас служили бояри, від них залежні отримали земельні пожалування, теж йшли під їх хоругвами. І були численні слуги, або люди їх називали, які брали із селян, військово зобов'язано, коли війна, і міщан. І міщани служили при обороні замки, а ті, що мали коні і можливості, йшли в військо. І ось це традиційно військо, але в Київському князівстві, з огляду, що людей було небагато, і воно постійно йшло на півдів, ну, колонізувалося, Вітовт і пізніші князі дозволили їм формувати військо південне, прикордонне. Бо тут постійна була небезпека. З ординцями контакт, а потім татари напади. Тому тут треба було мати, ну, як можна сказати, не мобілізувати військо, коли виникає війна, як в Литві було, а мати постійно. Як на Україні, прикордонні, прикордонне велике військо, спеціалізоване на обороні, степу, роз'їздів, розвідка, тобто специфічно. Іначе кажучи, чому відзначають литовські історики, чому вони дякують українському козацтву? Війську київського князя, серед яких були бояри, зимяни, панцерні слуги дрібні, яких він використав, вербував, йому дозволили набирати непривілейовані стани, не шляхту, не панів, не князів, ті були, але додатково оцей непривілейований люд. Бо тут треба було, крім того, тут треба було мати людей, які постійно несли прикордонну службу. Постійно.
Значить, і тут на бігі небезпека була постійна. Специфічне військо. І дозволили київський князь досвідом Київської Русі, ну, традицією нашою українською, скористався, набирав всіх бажаючих населення, що тут жило, це Київщина, заселена, і каже, вас нападають, значить, треба служити як Київській Русі. Ну, от. І тут же татари, і тут же слав'яни, і ось таке порубіжне військо степове, воно виникло, воно збільшилося, подивилися на роз'їзди, охорони замків, путні слуги, посольства. І були розвідка далека в степу, робили форпости і повідомляли, коли рухаються вороги. Пізніше козаки нам Нової Січі активно використовували, наша секретарка, до речі, була. Якраз форпостом Криве озеро, секретна така, де перший такий передовий полк Січі повідомляв, що ворог рухається. І ось у них таке було. І якщо порахували от сьогодні, то виявили, що київський князь мав таке військо біля 2000 спеціалізоване прикордонне. І плюс мобілізував населення, коли ворог нападав. Це. І тому ми маємо на сьогодні якраз те, що тут велика кількість була людей непривілейованих станів, а набраних по набору охочих, хто був за вітчизну землі послужити, і вони робили кар'єру. Особлива мужність, пристосованість до степу, знання давала їм можливість записатися з часом в шляхту і зробити кар'єру. Я знаводжу такий приклад цікавий, що ті, що служили при прикордонному війську і не вийшли породу, із міщан, селян набирали. І київський князь каже, мені треба оборона і безпека, бо він відповідав. І дуже цікавий момент, що так як у 15-му кінці 70-х років 15-го століття князі Великі Литовські почали московсько-литовські війни, вся армія постійно була на сході, на прикордонні. І вони не могли давати сюди жодного вояка. Там все поглинало. Ну, уявляєте, 100 років війни точилися. Тому тут українським князям, а потім намісникам воєводам, коли ліквідували самі князівства, дали право набирати людей потребної охорони. Ви краще знаєте на місцях, як військо треба. Да? Бо казали козаки, ми знаємо степ як свою пазуху. То що вчити? Ви знаєте, де, коли, як треба, ворог, все. І вони давали тут проявляти ініціативу. За те, оголошували, ви не даєте, не мобілізуєтеся у склад литовського війська, коли починається війна, ми вас не беремо, не мобілізуємо. Але ви несете службу, є війна, нема, у вас постійна війна прикордонна. Постійно, перманентна. Ви забезпечуєте безпеку, як хочете. Перевертайте населення, беріть там податки, вкладайте свої гроші, будуйте замки. Цю справу поклала Литва на князів, потім воєвод, які на зміну, ті заступникам, намісникам прилучали, і вони розписували замки, хто вкладає, як несе оборони, хто отримає військо. Ну, як ми можемо говорити? Ну, взяли на себе охорону південного кордону. Вони тут жили, їх землі. І тому князі ходили проти татар в походи. Добре, і водночас виникло військо таке, але, козацьке. Да. Я перепрошую. Да, будь ласка. Але все одно ми говоримо зараз про Миколаївщину. Те, про що ви говорите, все, що вище прозвучало, це все одно стосується трошки інших територій. Це території всього Київського князівства і Миколаївщини. Тому що Миколаївщина, Одещина і Херсонщина разом за Вітовта. І до 1492 року, це кінець 15 століття, залишалося за Великим князівством Литовським. Але так, як Велике князівство Литовське ув'язло війна з Москвою, а князь Великий Литовський Казимир Ягалич ще був польським королем, а він ув'яз як польський король у війну з Тевтонським орденом і його добив. Ну, вирішив проблему, розбили, зробили Прусію цивільну напіввійськову і по Торунському договору 1466 року він оголосив все. Віддали Тевтонський орден землі Польщі, і знялася небезпека. Але це колосальні зусилля, і все на захід. А ось тут, як великий князь Литовський, він водночас Казимирей, пропустив важливу проблему – московсько-литовські війни. Він почав взявся, щоб від ворога відкинути, а Москва вимагала що?
всі землі руські, крім самих литовських етнічних, віддати Москві як отчину. Ну, ми це знаємо, руський мір той же. Використовували релігійний фактор і все. І, на жаль, Литва, яка мобілізувала військо, сама спинити не могла. Тому що Москва, побачивши, що Казимир Ягайлович ув'яз там в Польщі, не приділяє, вона потребував допомогу від Казимира Ягайловича, кримський хан, який мав проблеми з генуезцями і венеціанцями, як конкурентів по торгівлі в Криму. І водночас почалися спроби османів утвердити в Криму. І він звернувся за допомогою до свого союзника. Казимир Ягайлович сказав, нічим помочь не можу. Тобто це велика проблема проти тевтонців, проти півдня і проти Москви. І поляки сказали, вибачте, але давайте захід, вирішимо питання з тевтонським, що ближче. І ось в результаті Велике князівство Литовське опинилось в ситуації, коли Польща реально з військом не захотіла допомагати. Вона сказала, якщо ми допоможемо, то давайте Кримську унію здійснимо. І ви будете інкорпоровані до Польщі. Литовці не ходили. І вони на свій розсуд кинули все військо. Ну, десь така нагадалася територія, каже, хто ж їй може перемогти ту Росію. Військо було не таке велике, Москва зібрала велике військо, і саме головне, Москві вдалося переорієнтувати союзне Литві-Кримське ханство, зробити своїм союзником, і нападати вони почали на південь, і блокувати Литву, і спільно ударяли Москва з сходу на кордон війна, а то й з півдня. І виникла, ну, ось така проблема велика. Значить, треба організація. І ось Київське князівство, тепер уже воєводство, яке було перетворено, ось коли ліквідоване удільне князівство 1470 року, воно стало воєводством. От, і взяло на себе оборону, але вже не було. Цікаво, що двір ліквідували, ну, якщо нема структури, військо реорганізували. І воєводам довелося, а що ж, як же оборонити? А тут напади. І вони звернулися знов до Литви, що ж нам робити? Ми тримали оборони удільні князі. Ось вони кажуть, набирайте знову і робіть оцю, ми вас не вербуємо до цих військ, зато тримайте. Так ось досвід, який мав хороший, литовці сьогодні згадують. Київські князі, Олельковичі, про що ми говорили, а вони княжили, повернулися до влади, нащадки Володимира Ольгердовича, 1436 року Іван Володимирович старший, потім Олександр Володимирович, 40-й по 1455-й, а потім найбільш відомий, от семейні люди, ми зараз підходимо, це 1455-1470, останній удільний князь Семен Олелькович. От про нього найбільше інформації. Значить, за його князювання, коли він був князем, бачачи цю вже небезпеку, що стосунки погіршилися, що тут йому треба нести оборону на свій страх і риск, і він головою відповідає, і сам, і населення, і перед Литвою, значить, він дався до масової побудови фортець. На кінець його правління, за його попередника Олександра Володимировича, було збудовано 10 фортець, замків. А за нього, уже під кінець смерті 1470-го, 30. Ну, тут перераховувати, це і Білгородка, і Вишгород, Канів, Черкаси, туди аж пішло. І, до речі, один із форпостів, переходимо до нашої теми, яка нас цікавить, Дашів. Фортеця Вітовтом заснована, митниця і фортеця, нам відомий Очаків, це Дашів. Так ось згадується в документах, а ми сьогодні маємо, і те, що я принесла, хочу показати, дуже гарне видання. Називається «Золота доба українського лицарства. Війська, зброя». От, і тут наші українські автори, якраз нове лицарство, розділ 5 і 6 «Збройні сили», якраз доби Литви раннього періоду, пізнього періоду. І ось автори показують, що саме тут ось вдалися до такого ж самого набору досвіду київського князя Олельковича. І вони згадали, що він мав військо, організував і громив татар, і пригадують його велику перемогу, яка йому уславила. В 1455 році
значить, він розгромив під кінець велику орду з Ахмад Саїда, яка загрожувала, нападала, взяв великий полон і його особисто в Києві ув'язнив, і полонених всіх татар знову поселив навколо на Житомири, навколо Київщини. І фактично сьогодні дослідники рахують, а скільки було поселенців татар на Київщині, на Волині були і на Київщині. Окремі автори говорять, що це доходило, ну, Симак дехто згадують в литовських документах, згадується 200 тисяч, але автори вважають, що це перебільшення, ну, велика така кількість, менша, але цей загін був доволі значний. І тому отут відзначаєте такий момент, як швидко зуміло українське військо, отаке прикордонне, степове, оцей степовий щит Литви, так, загартуватися. Це досвід спілкування, і були спільні татарські загони і українські. Слов'ян було дуже багато, українців, поруч з татарами. Татари, як правило, робили розвідку в степ, ховали, робили такі фортеці, були розвідниками, були, перевозили там послів. Тобто вони були спецвійсько таке, ну як гвардія досвідчена. Слов'яни навчилися в цьому війську також нести степову охорону і навчилися, використали практику, яку потім Литва дуже цінувала. Каже, ну ми не знаємо, як з степовиками боротися. Вони шукали ці коші і громили татар. А ось тепер семенові люди. Так ось є звідка. На сьогоднішній день дослідники, і я тримаю книгу, є степовий щит Литви, золоте доба лицарства, і тримаю наших миколаївських краєзнавців. Мені велика приємність зробити колегам. Це роботи Ковальової Октябрини Федорівни, Шарафанова, Добровольського, Олександра Добровольського, всі колеги, які підготували книги «Миколаївщина козацька». На краєзнавчих матеріалах використали ось всю історію, яку зібрали. Значить, це заселення своє на Миколаївщини, ось коли з'являється, і яку роль відіграло козацтво. І по кожному району, селище, містечко, все, що відомо, карти, свідчення, старожили, краєзнавчі музеї там, де є, зібрали весь матеріал, топоніміка. І дуже багато у нас козацьких зимівників розшукали, де ці зимівники, хто це був. Значить, поселення нанесли, і ми маємо сьогодні, от відкриваємо по кожному, як енциклопедія. Так ось, в зв'язку з цим, для нас цікавий такий момент. Це пов'язаний, сторінку відкриваю, я зустріла у роботі дослідника Ярослава вже покійного Дашкевича, львівського історика, дискусійне питання національного будівництва Південної України. І його ж робота «Козацтво на великому кордоні». 90-й рік у їжі дві. Я колись слухала, а потім його підтримав Щербак Віталій, який написав «Українське козацтво», монографії у нас відомий професор Києво-Могилянської академії, декан факультету Віталій Щербак. І він був у нас на конференції «Миколаїв, Південна Україна» проводили, будучи тоді ще деканом, я організовували. Вони виступали, і ми тоді обговорювали питання, це був 96-й рік, обговорювали питання корені на півдні. І вислала думка Щербак, що козацтво, специфічне військове верство на службі у київського князя, а потім воєводи, вони були раніше вже тут. І наводиться, він говорить, в зв'язку з цим. Чому? Наводиться приклад є. Наводиться Дашкевич, є Боплан, згадує, Яворницький. Тут поміщено всі дослідники, пояснили, де вони, і посилання зробили Ковальова, якраз оці три краєзнавчі. Семенов Ріг, коса при з'єднанні Буйсько-Дніпровського лиманів. Він відомий з часів Геродота як Гіполаїв мис. Ось це не сама коса, а оцей якась уступ крайній. І ось на цьому мисі зафіксовано, що за Семена Олельковича, який продовжує політику колонізації охорони, дійшов до моря, він виконував цю політику, це його землі були. А до нього з 1430 року до Київського князівства приєдналось Східне Поділля.
Братславщину. Уявляєте, розрослись. А це район козацький. І він зробив таким чином, використав те, що ці території, і вони вже були конфлікти з ординцями, татарами вже, псувалися відносини, і треба було ці землі, щоб не втратити, охороняти. І тому він вдався до традиційної форпости, охоронні ось отакі на півдні саме крайній, зробив. І він розмістив. І якщо ми розкриваємо сюди, що згадки Семенові люди, він поселив. А хто це Семенову зацікавили? Це були спочатку прислані татари. Свої татари, які були на Київщині, союзники, несли службу. Ось вони, знаючи степ, ці повадки степовиків, своїх же, да? Значить, вони тут оселились, несли варту отаку і охороняли ці території. Ось, залучилися сюди інші військовики з війська, не тільки татарські. І ось козацтво на косах Бузького лиману. Ось сторінка 229. Значить, це Попова балка, коса, значить, Осницька, Жабурна або Жабуриння там. І тут далі Балабанова, Крива, значить, і до всі ці урочища балки, всі вони були форпости охоронні. Тобто таких Семенових людей, охоронців степу, щоб південь самого до моря тримати, бо це було чимало. І ось вони виникли за 100 років до Запорізької Січі. Бо Запорізька Січ, ви знаєте, 50-ті роки 16 століття. Зараз хтось скаже, ну ви ж сказали, це татари. Да, татари, але ну, татари на свої. На службі. Да, на службі, свої татари. Ну я почнемо з того, що вони отримали землі, і можу навести приклад цікавий. Татари дуже цікаві. Я для себе відкриття. Наталія Миколаївна Яковенко, у неї є робота «Українська шляхта». Значить, 14-17 століття на Дніпрянська Україна, розкриваємо розділ «Князі, пани татарського походження». Там список, Боже. І зустрічаємо і Байдак, прізвище, і Булгакови, і Салтани, і Половці. Прізвищ студентам дали біля 30% складу шляхти князів, панів елітарного. Це було татарського походження, тому що ті заможні сини того ж Мамая, Тохтамиша, роди аристократи і князі, вони еліту створили, а нижча верства створили оце військо татарське і, звернімо увагу, як воно називалось, у половців, а потім і татарами говорили, що це родичі, кримські половці, це ті татари, кримське ханство, і Мамай з них виходив, до речі. Вони мали назву козак. Углан, я Верницький говорю, це офіцер. А рядовий воїн, вершик, степовик, це козак. Або кайсак, приуралля, тюркські назву, вільна людина, вершник, сам собі господар, все з собою на коні. Ось ця термін і поширився. Зараз патріоти почнуть, скажуть, ну, ні, так це на що посягає Наталя Володимирівна? Козаки, це наше все. Я зразу можу сказати. Хочете, я скажу. Я студента привожу, зразу даю. Татарський елемент був значний. Він нам передав досвід позитивний, як боротися з степовиками. Ну, свої погані, що берендеї, торки, що татари, які, до речі, ослов'янилися. Сприймали українську культуру і мову. І ще чимало, до речі, татари захищали на Волині Луд, двічі відбивали, коли поляки намагались захопити, і вони не віддавали. І чимало, пригадуєте, є фотографії замків, орда, художник, із ординці виходять. Тому це ті ослов'янині свої татари. І далі подивимося описи. У нас є опис козаків. Описані 500 чоловік, ті, що взяли на службу реєстровці вже. Це за Стефана Баторія, за Сигізмунда, перші ці 300 і 500. І ось знайшов той же Ярослав Дашкевич, надрукував перший реєстр, який він список поіменний знайшов. І я студентам читаю, вони заспокоюються зразу. Ось, говорю, 500 чоловік, поіменний список. Мисько, Васько, Грицько, з Поділля, з Галичини, з Київщина. В Чернігівщини вказують і прізвище. І там же є невелика частина татар, їх небагато. Тобто українці призвичаїлися до прикордонного війська,
степового набули досвіду, знали степ і могли дати відсіч, охороняли. Тому Литва називала, от ми говорили, військо Гедемі, степовий щит Литви, так вони говорили. Ворота всьому панству, це наш щит, це захисники, без них ми не витримаємо, ми пропадемо. Тобто вони високо цінують, що українці в умовах кризи війни московсько-литовської, вони взяли на себе все порубіжжя. Там був рух на підтримку, ну як ото волонтерський, населення піднімалося в погоню, коли треба, і охороняло. І тому вони справилися з цим питанням. Але, на жаль, так як політика зіпсувалася, ну, великий князь Литовський, не перевніс свої орієнтири на Центральну Європу, на Польщу, ми отримали серйозну загрозу від півдня, а потім і спроби 1475 року османи підкорили Крим, ті стали васалами, не отримавши від Литви допомоги, до речі. Просив Хаджі Герай, поможіть, тоді ми зберегемо союз, і вам вигідно, і нам, і не отримав. І от маємо результат. То тепер будемо говорити, ми отримали проблему. В 1492 році всі зусилля, колонізації, попівдні, фортост, оцей семейний вріг, який виник, оці всі фортости. І от Ярослав Дашкевич каже, за 100 років до Січі тут існувало вже козацтво, і почалося воно на Побужжі. Прямо каже, отут, отут, за київського князя Семена Олельковича. Ось. А далі воно вже, ну, укорінилося, будемо говорити. Це за воєводство розширилося. І що сталося? Ці військові люди, і татари, і з низів набрані, непривілейовані, вони могли зробити тут кар'єру. Тому що тут треба було кожен день ризикувати, да? Степ і воля, козацька доля, і голову покласти. І тому тут не дуже князів відкидали від своїх маєтків, ну, напади ходили. Але велика кількість людей постійно тримала зброю, орала, ходила в роз'їзді, і населення долучалося мирне, мобілізовувалося. І, до речі, теж існувала така мобілізація і гоніння ворога в степ. Погоня, ота знаменита, що використовувалися в Литві проти тевтонців. В разі нападу населення піднімалося. Значить, ми маємо, що українське козацтво позитивно сприйняте. І цікавий момент, чим відрізняється, чому у українського козацтва виникли проблеми. Гарні захисники, воїни, служили на совість, ну, захищали, голови клали, ну, потрібні люди. Лицарі, або вони аналог було тим, будемо говорити, рицарським людям, спеціалізованим все. Чому вони опинилися в ситуації невдоволення потім? І за Польщі, коли опинилась Україна в складі Речі Посполитої, виникла конфлікт. Литва побачила їх кількість, чесну службу, будемо говорити, героїзм і, як називається, досвід військовий. Вони вкладали досвід цей, проявляли, і все робили. Головне їм дати було безпеку, забезпечити, і вони це робили. Вона оцінила і дрібним військовим цього прикордонного війська Гедеміновичів, набраних, непривілейованих, вона підтвердила їх, як нижчих шляхтичів самих, привілеї надала, право мати землю, потім це оформили як реєстрове військо, і козаки вважали себе рицарями. Хай не такі заможні князі-пани, але теж рицарі, військові, люди служать вітчизні. Заслуги за це вони отримали пільги і визнання. Ну, а само населення, як захисників, як відносились? З повагою, бо це їх сини, захисники, ми поруч тут, пліч-о-пліч стоїмо разом з вами, позитивне. А що сталося в Польщі після Люблінської унії 1560? А ось тут різниця між Литвою і Польщею. Якщо литовські князі могли надати певні невеликі пільги нижчому цьому прошарку і визнали її як дрібним шляхетством таким близьким, а ті відчували себе, ну, гідні, що вони ж непрості і мають переваги, і задоволені були цією ситуацією, що їх поцінували заслуги, і вони кар'єру можуть зробити, то коли перейшли до Польщі, що сталося? Поляки оголошують, ви не шляхтичі, а ви уявляєте, що в Польщі шляхта – це привілейований один стан, не ділився на князів-панів,
а один. І тут, значить, треба було, коли зробили перепис на Київщині і на Брасовщині, а скільки цих військ гедемінових, ну, служилих українських козаків, то виявилося біля 150-120 тисяч. Що з ними робити? А вони кажуть, ми всі захисники, рицарі і шляхтичі, вони праві були. Якщо вони війську служили і навіть загубили документи, цікава така деталь, литовці навели, загубили документи. Якщо вони по свідкам три могли сказати, що ми війську служили, перший сторожовий – це аристократія, йшли князі-пани, другий – головний полк там, а там були оці дрібні шляхтичі, тобто рицарі, хоч маленькі, зате з пільгами. Якщо вони там свідки знаходили, їм давали підтвердження шляхетського походження. І вони тут попідтверджували. І були задоволені, а в Польщі опинилися, кажуть, які шляхтичі? То ви що собі, що ви підете? Туди до нас, до Сейму, так? І там виникло, ідіть до тих вер, звідки ви вийшли. Ми вас не знаємо, спеціально такої категорії нема, ви нам не потрібні, і все. І українське козацтво, величезна кількість, як рицарський люд з досвідом, пошановане в Литві. І раптом опинились... Звать вас ніяк, ідіть все, селяни, міщани, а селяни, тут почалося процес закріпачення. Все. Наталя, і виник проблема. Давай я домовимось так. Да. В принципі, на сьогодні поставимо точку, всі крапку, вибачте, в цій розмові. Очевидно, продовжимо її в наступній, очевидно, лекції. Напевно, хотілося б також звернути увагу, ну, якщо ми говоримо все-таки про заселення, в тому числі Миколаївщини, козаками, ну, хотілося б поговорити про те, як такий специфічний вид господарювання, як чумакування сприяло заселенню цих територій. Ми, очевидно, от уже зараз виходите на історію появи Запорізької Січі. Запорізька Січ. Ми розуміємо, що це було таке специфічне політичне утворення, військове утворення, але це ще був один з дуже важливих в Європі, напевно, господарюючих суб'єктів. Як Запорізька Січ, як господарюючий суб'єкт, сприяла, знову ж таки, заселення півдня України взагалі і Миколаївщини, Миколаївської області, зокрема. Очевидно, це те, що ми можемо обсудити в наступних лекціях. Так, справа в тому, що цей матеріал мені більше знайомий, я маю публікації з цього приводу. І курс читала козацтво на півдні. І тому є Миколаївщина «Літопис історичних подій», видана в 2002 році колективом такий том. Та там якраз є матеріал, то я можу показати і зробити підсумок, ну те, що останнім часом на ви з'явилося. Те, що, завершити сказати, козацтво, не отримавши підтримки від Польщі, почало бунтувати, добиватися прав і вирішило заснувати своє ось отаке, що зупиняти ворога Січ, і перетворила Січ, ми переходимо тут, вийшла за межі військової спільноти прикордонників і стала тим станом, який порушував питання ідентичності, захисту прав православ'я і своїх. І поставив питання, яке поляки взагалі за голову взяли і сказали, ми з вами не порозуміємося. То, що у вас багато вояків, ми не можемо вас всіх пустити у Сейм. Ну це зрозуміло, ви ж нашу хатку всю завалите, у нас шляхта привілейований, а ви хто? Це одне. А друге, вони саме головне, вимагали цими крапкусами. Козаки виступали за новий вид господарства, фермерський, вільна праця на вільній землі і не визнавали монополії феодалів, право на володіння і цю господарку розгорнули на Київщині, на цих землях. Хутори мали і все, і їх почали зганяти з землі, почалися селянські ці козацькі повстання. Тобто, іначе, українці виробили новий фермерський тип, буржуазний модель, яку поляки сказали, ми це не сприймемо і ми ніколи з вами по цьому не домовимося питання. От виникло, і от ми на тому можемо спинитися. Наталя Шевченко, так. Кандидат історичних наук, доцент кафедри історії Чорноморського національного університету імені Петра Могили, була нашою гостею, відповідала на наше питання. Дякую, що найкраще. Тема велика. Вибачайте, але тема велика. Дякую. Така, да. Дякую.